Красиво привітали Кривий Ріг з днем народження і покрівчани. Виставки, майстер-класи, вікторини, аквагрим, фотозони, вулична їжа. Тут також була насичена розважальна програма. Не зря сьогодні ми відмічаємо 243-ю годовщину нашого міста. Це город тружеников. І саме головне, що тут живуть самі прекрасні і найкращі люди во всьому світі. Найкращі люди у любові до найкращого міста зізнавалися у різні способи. Наприклад, демонстрували свої знання з його історії. Криворогу сьогодні 243 года. 243. 243. Почему Криворог? Тому що тут жив такий козак. Козак Кривий Ріг, да? Так. Там, де впадає ріка в прямому Саксагані, образується Кривий Русла, тому називається Кривий Рог. А в той же час зі сцени оспівували рідний Кривий Ріг концертними номерами виконавці та творчі колективи району. Покрівчани, підспівуючи та підтанцьовуючи поруч з нею. Укрпокровський район запалює під виступи місцевих виконавців, проте попереду на них чекає виступ хедлайнера свята. Вже скоро на цій сцені з'явиться гурт, криворізький гурт BSB. Як мешканці інших районів Кривого Рогу, покрівчани долучилися до прямого включення з головною сценою міста. Включилися у телеміст і Brunette Shoot Blondes, чи коротко BSB. Гурт, який сьогодні відомий на всю Європу, народився саме у Покровському районі Кривбасу. Тож не дивно, що публіка так гаряче зустріла хлопців на своїй сцені. Хедлайнери свята співали як добре відомі хіти, так і представляли нові. Альона Ільченко, Владислав Талалай. Цей день.